Доброго дня, любі малята! Доброго дня, шановні батьки! До нас сьогодні завітав гість. А хто він? Послухайте та здогадайтеся. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні. Дуже гучно загигоче і тебе вщипнути схоче. Дітки, хто це? Правильно, це гусак. А де живе гусачок? Так, у бабусі на подвір'ї. А хто знає пісеньку гусачка? Він кричить «Га-га-га». Це його пісенька. У пісенці є звук «г». Подивіться, народ, як вимовляється звук «г». Рот трішки відкритий, а язик заховався вглуб рота. Малята, візьміть люстерка та подивіться на свій ротик і вимовте звук «г», «г», «г». Спробуємо розтягнути ниточку, вимовляючи звук «г», «г», «г». Ниточка тягнеться? Ні, вона рветься. Який же будиночок ми поселимо звук «г»? Так, вірно, ми поселимо звук «г» у синій будиночок. А чому? Тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомилися, а звуковий чоловічок нам допоможе його запам'ятати. Г, г, г. Малята, а давайте з вами голосно проспіваємо пісеньку гусачка. Га-га-га, га-га-га. А тепер тихо. Га-га-га, га-га-га. А зараз давайте разом з гусаком назвемо слова, в яких заховався звук «г». Груша, груша, гриб, гриб, горох, горох, горобець, горобець. Дітки, ми з вами сьогодні познайомилися із звуком «г» та дізналися, що він живе у синьому будиночку, тому що його не можна проспівати. А ще згадали слова, в яких заховався звук «г». Груша, гриб, горох, горобець. Батьки, знайдіть разом з малятами вдома предмети, в назвах яких заховався звук «г». А наша зустріч добігла кінця. Дякую, малята, за увагу, а вам, батьки, за допомогу. До нових зустрічей, до побачення!